Так, смотреть зал ожидания. Доброго ранку всім. Так, доброго ранку. Доброго ранку, що там в чаті? Далі запам'ятаємо кілька теорем. Теорема перша – це ознака сталості функції. Мене чутно? Доброго ранку. Доброго ранку, так. Доброго ранку. Давайте, якщо можна, домовимось, там хто-небудь, чоловіки 2-3 або старости, залишайтесь з включеними мікрофонами, щоб від вас була якась інформація, а всі решта виключайте, включайте, коли треба задати питання. Добре? Добре. Так, давайте тоді. Ще троє до нас приєдналися, має зараз приєднатися. Все, начебто все нормально, да? Вже там нікого немає. Ну що, сьогодні тоді поговоримо ще про... так, зараз ще секундочку. Демонстрація екрана. Ага. Все, я включаю. Добре, екран мій видно? Так, видно. Видно. Мишку видно? Ось я вожу мишку. Видно. Видно. Зараз ще спробую. Зараз. Так, поїхали. Зараз, секундочку, пів секунди. Так, тут. Так, добре, значить сьогодні ми будемо говорити про дійсні квадратичні форми. Про дійсні квадратичні форми будемо говорити. Наше, що у нас є? У нас є векторний простір L над полем P, так? А, що ще я хотів сказати, організаційні моменти які? На жаль, мабуть, всі твердження будуть без доведень. Ну, тобто, обговорити їх ми якось, можливо, обговоримо, але без таких от детальних доведень, тому що... ну, на жаль, я не зможу технічно це все показувати. Не так. Пункт 8.5. Дійсні квадратичні форми. Значить, нехай у нас є векторний простір LP, на ньому задана, ну, ми вже на лекціях казали, байдуже, чи це буде у нас білінійна чи це буде симетрична білінійна функція, чи це буде просто квадратична функція, значить, А, так? І є базис, Е1 і так далі, Н, в якому, який є А орбітальний. Тобто відносно цієї симетричної білінійної функції, значення функції від будь-яких двох векторів дорівнює нулю, якщо це два різних вектори.
Значить, тоді ми можемо, у нас була теорема там вище про те, що тоді ми квадратичну функцію а від х можемо подати у вигляді канонічної форми. Ось а1 х1 в квадраті плюс там а2 х2 в квадраті плюс, плюс ан хн в квадраті. І тепер, що у нас є? Що у нас є? Що ми можемо зробити? У нас є поле П, над яким ми розглядаємо. У нас є поле П, над яким ми розглядаємо, і властивості поля дозволяють. Зараз обачайте, я ще поступово тут приймаю людей, які до нас заходять, тому трошки збиваюся. Так, значить, і у нас от коефіцієнти А1 біля х1 в квадраті, А2 біля х2 в квадраті і так далі, Н біля хн в квадраті. Значить, хотілося б, щоб тут вид був трошки попростіше. Як можна досягти цього більш простого вигляду? Можна спробувати добути корінь квадратний із оцього числа і занести це число в зміну. Тобто зробити ще одну заміну змінних для того, щоб щось вийшло. Значить, тепер усе у нас, усі властивості квадратичної форми залежать тепер від самого поля P. Яке у нас поле P? Значить, про поле комплексних чисел C ми говорили, що у нього можна добути корінь квадратний з будь-якого комплексного числа. Так? Будь-якого комплексного числа можна добути квадратний корінь. І за рахунок цього, значить, у нас тоді що виходить? Що якщо у нас А1 і так далі, АН, то деякі коефіцієнти біля оцих квадратів, вони можуть бути деякі не нульові, а деякі нульові. І от ті, які нульові, корінь квадратний з них буде нуль, і по суті у вас значень цих змінних не буде, а ті, які будуть не нульові, їх можна загнати під квадрат так, щоб коефіцієнт біля зміни став одиницею. Тобто, врешті-решт, над полем комплексних чисел у нас виходить вигляд такий, а від х дорівнює х1 в квадраті плюс і так далі плюс xr в квадраті, значить, де у нас стоять перед квадратами змінних або одиниці, або нулі. Причому, значить, оце r змінних, перед якими стоять одиниці, причому r змінних, перед якими стоять одиниці, вони є, вони дають ранг оцієї форми А. А значить, вони є інваріантом оцієї квадратичної функції а від х над полем комплексних чисел. Над полем дійсних чисел. Що з полем дійсних чисел не так? З полем дійсних чисел, ну, не так по відношенню до поля комплексних чисел. Що не з будь-якого дійсного числа можна добути корінь квадратний. Не з будь-якого дійсного числа можна добути корінь квадратний. Корінь квадратний можна добути лише з невід'ємного дійсного числа. І так, знову ж таки, у нас залишаються варіанти. Якщо у вас є квадратична форма в канонічному вигляді, то деякі коефіцієнти рівні нулю, ми їх тоді просто не пишемо. Деякі коефіцієнти рівні нулю, ми їх тоді просто не пишемо. Корінь добуваємо з усіх чисел, але якщо стоїть знак мінус, то ми його залишаємо, тому що насправді корінь квадратний із від'ємного числа ми добути не можемо. Тоді у нас виходить, що врешті-решт ваша квадратична функція подається у вигляді х1 в квадраті плюс і так далі, плюс щось xp в квадраті, це з коефіцієнтами одиниця, потім йдуть мінус xp, мінус xp плюс 1 в квадраті, мінус і так далі, xp плюс q в квадраті. Тобто у вас і всі решта змінні мають, всі решта квадрати змінних мають коефіцієнт 0.
всі решта квадрати змінних мають коефіцієнт 0. Значить, так само, що у нас виходить? Оце P плюс Q, це дає ранг квадратичної функції, значить, ранг цієї форми А, тобто кількість ненульових коефіцієнтів. І, значить, для дійсних квадратичних форм залишається відкритим питанням. Оці індекси P і Q, наскільки вони є інваріантами поля, ну, точніше, цієї квадратичної функції над полем дійсних чисел. Тобто, чи вони просто в сумі, це буде ранг, ми казали, що ранг у нас це характеристика, яка не змінюється від, в залежності від базису, да? А от P і Q не зрозуміло. І так, тепер вводимо поняття, значить, для дійсної квадратичної функції додатньої визначеності. Ну, додатня визначеність про скалярний добуток ми вже казали. Про скалярний добуток ми казали, що це додатньо визначена функція. Наша дійсна квадратична функція називається додатньо визначеною, якщо а від х більше за 0 при х відмінне від 0. Тепер ще одне зауваження про поле комплексних чисел і про поле дійсних чисел. Ще одне зауваження про поле комплексних чисел і поле дійсних чисел. Поле дійсних чисел можна впорядкувати. Ну і в полі дійсних чисел має місце порівняння з нулем. Полі комплексних чисел не можна ввести поняття порядку так, щоб зберігалися всі ті властивості порядку, які у нас зазвичай виконуються для поля дійсних чисел. Тобто, ну, мається на увазі, щоб поле комплексних чисел, якщо у вас ви порівняли якісь два числа, щоб вони витримували і операцію додавання, і операцію множення. Зрозуміло, да, про що я кажу? Про поле комплексних чисел. Тобто, якщо, наприклад, ви, ну, це, мабуть, ви будете вчити на дискретній математиці, оці всі речі про порядок. Але, ну, коротко маєте запам'ятати одне. Поле комплексних чисел впорядкувати не можна. От. Наша дійсна квадратична функція називається додатньо визначеною, якщо значення функції від довільного ненульового вектора буде більше за 0. Наша дійсна симетрична білінійна функція називається додатньо визначеною, якщо відповідно до неї квадратична функція є додатньо визначеною. Значить, ще раз нагадую, що симетрична білінійна функція, відповідно до неї квадратична функція, вони пов'язані, ну, зокрема, у них однакова матриця. Однакова матриця. Значить, аналогічно можна визначити від'ємно визначені квадратичні та симетричні білінійні функції. Тобто, що значить аналогічно? Значить, квадратична функція буде називатися від'ємно визначеною, якщо а від х буде строго менше нуля при х відмінне від нуля. Ну і класичний приклад, який ми завжди маємо перед собою, тобто ця ідея, навіщо взагалі ми розглядаємо всі ці поняття, це звичайний скалярний добуток. Значить, прикладом додатньо визначеної симетричної білінійної функції є скалярний добуток геометричних векторів. Значить, вочевидь, нормальний вигляд додатньо визначеної квадратичної функції є а від х дорівнює х1 квадраті плюс так далі, плюс xn квадраті. Звертаю вашу увагу, якщо функція додатньо визначена, то у неї всі додатньо визначені функції мають один і той же нормальний вигляд. Тобто всі коефіцієнти біля n змінних дорівнюють одиниці.
Чому так? Чому так? Тому що, ну, зрозуміло, від'ємних коефіцієнтів бути не може. Да? Бо якщо, наприклад, у вас є від'ємний коефіцієнт якийсь, ви, ну, от, наприклад, ось тут, да? От формула 8.3, видно? Хто-небудь відгукніться, то я поки... Да. Значить, формула 8.3. От якщо, наприклад, у вас є якийсь коефіцієнт з мінусом, да, ми можемо взяти який вектор з координатами 0, 0, 0, 0 до цього, наприклад, 1, ну і так далі. Можна брати решта 0 і 1, але що у вас виходить? Що якщо є хоча б один від'ємний коефіцієнт, то вся, то значення функції а від вектора х у вас перетворюється на від'ємне число. А це означає, що функція тоді не буде додатньо визначена. Наше час зрозуміло, від'ємних коефіцієнтів бути не може. Тепер далі. Я просто скористаюся ось тим, цією формулою, яка перед формулою 8.3. Ось тут. Значить, коефіцієнти біля іхсів не можуть також дорівнювати нулю. Чому? Тому що, знову ж таки, ми можемо взяти якийсь вектор не нульовий, наприклад, з координатами 0, 0, 0, 0, 0 до цього, а далі йде одиниця. Тобто вектор у вас виходить не нульовий, але значення функції у вас буде строго рівно нулю. Що... не задовольняє означення. Да? Значить, для функції а, якщо х відміна від нуля, то значення а від х має бути саме строго більше за 0. Тому звідси випливає, що і від'ємних коефіцієнтів, точніше, і нульових коефіцієнтів в канонічній формі бути не може. Отже, таким чином додатньо визначена квадратична функція завжди має ось такий вигляд. Тобто і всі коефіцієнти на місці, і всі вони дорівнюють одиниці. Є питання з цього приводу? Немає. Так, добре. Поїхали далі. І так, теорема 115 зараз говорить про те, що от в цьому нормальному вигляді квадратичної функції число P це є максимальна розмірність підпростору, на якому функція А є додатньо визначеною. Тобто, що означає оце P? Це означає, що ми в просторі L можемо знайти такий підпростір розмірності P. Там у нас далі. Ну, це може бути, наприклад, підпростір У, да? Якийсь підпростір У, що ми завжди можемо знайти підпростір У розмірності P, такий, що обмеження цієї дійсної квадратичної функції А на цей підпростір буде додатньо визначеною функцією. Ще раз про обмеження. Усі пам'ятаєте, що насправді обмеження у нас це буде що таке обмеження? Це просто ви звужуєте область визначення функції, так, квадратичної функції. І пам'ятаєте, як зі звичайною функцією f від x у вас, ну взагалі просто будь-яка функція, це трійка. Саме це закон. Ну, тобто правило, за яким відбувається побудова цієї функції, область визначення і множина значень. І якщо пам'ятаєте, як ми показували для функції f дорівнює f від x дорівнює x квадрат, що якщо ви змінюєте або область визначення, або множину значень, у вас насправді властивості функції змінюються. Значить, тому так само і тут ми маємо, що p це максимальна розмірність підпростору, обмеження на якій функції А. Значить, якщо ми обмежимо на цей підпростір функцію А, то функція стає додатньо визначеною на цьому підпросторі. Так, вона на всьому просторі L не є додатньо визначеною, а при обмеженні на цей підпростір вона є додатньо визначеною. Так, ну і доведення.
доведення можна тут буквально пару хвилин. Значить, якщо ми беремо, тобто у нас є функція, ось вона задана формулою 8,3. Тобто ми її призвели до канонічного, вибачте, до нормального вигляду, то от перші p векторів Е1, Е2 і так далі, Еп, вони породжують якийсь підпростір. І зрозуміло, що на ньому функція буде додатньо визначена. Тому що що значить обмеження? Це ми просто забуваємо про ці решта, забуваємо про решта оцих змінних. І у вас виходить ось така, наш на цьому підпросторі вона є додатньо визначена. Значить, якщо ми беремо який-небудь довільний підпростір У, на якому функція додатньо визначена, а В підпростір, який породжується іншими векторами, то, вочевидь, перетин, вони будуть перетинатися лише по нульовому В. Добре. Теорема 116. Теорема 116. Наше так само число Q в нормальній формі 8,3. Ось ваша нормальна форма 8,3. Оце число Q, тобто це кількість оцих від'ємних доданків. Кількість від'ємних доданків. Значить, оце число Q також є, значить, максимальною розмірністю підпростору, на якому функція А є від'ємно визначена. Значить, дивіться, оскільки підпростори від базисів не залежать, оскільки підпростори від базисів не залежать, то має місце наслідок 18. От він зараз наслідок 18. Закон інерції квадратичних форм. Тобто числа P та Q в нормальній формі 8,3 довільної дійсної квадратичної функції А не залежать від вибору базису, в якому функція А має нормальний вигляд. Чому не залежить? Тому що алгебраїчний зміст оцих коефіцієнтів P та Q – це розмірність підпросторів. А розмірності підпросторів від базису не залежать. Наші числа P та Q називаються відповідно додатнім та від'ємним індексами інерції квадратичної форми А. Наші пара PQ називається сигнатурою функції А. Значить, і тепер це означає по факту, що от цей закон інерції квадратичних форм, що у вас ваша квадратична функція або симетрична білінійна функція характеризується оцією парою чисел P та Q, додатнім та від'ємним індексом інерції. Додатнім та від'ємним індексом інерції. Ну і для додатньо визначених білінійних функцій, симетричних білінійних функцій, для додатньо визначених симетричних білінійних функцій у вас сигнатура має, є якою? N, 0. Да? Тому що вона є додатньо визначеною. Значить, усі біля N змінних у вас стоять одиниці, значить замість P стоїть N, а від'ємних немає 0. Ну і чому n? Тому що n – це розмірність у вас векторного простору. Так, з цього приводу питання є. Тобто, по суті, у вас квадратична функція, от інваріант квадратичної функції – це цей додатній від'ємний індекс інерції. Це над полем дійсних чисел. Над полем комплексних чисел у вас визначається лише ранг. Наш над полем комплексних чисел ми маємо лише ранг, над полем дійсних чисел ми маємо числа P і Q, сума яких також дає ранг. Так, тут питання є? Відгукніться. Немає, так? Да? Так, добре. Тепер поїхали далі. Теорема 114. Давайте перейдемо до теореми 114. Це теорема про метод Якобі. Так? Теорема про метод Якобі. А саме вона говорить про те, що
Теорема про метод Якобі, вона саме говорить про те, що якщо у вас усі головні мінори квадратичної функції відмінні від нуля, то коефіцієнти квадратичної функції будуть рівні відношенню цих мінорів. Так? Значить, де у нас, по суті, да, ось зводиться до такого вигляду. Да? От бачите, приклад 24. Тобто усі, ви вже практику робили, це ми просто ще обговорюємо, наздолужимо все це. Значить, тут у вас виходить просто відношення оцих коефіцієнтів. І тепер, коли у вас відношення буде додатнім, коли ці визначники у вас будуть мати один і той же знак. Да? Ну, наприклад, дельта нульове буде додатнім, тому що воно дорівнює одиниці за означенням. Да? Дельта перша, якщо дельта перша додатня, то коефіцієнт додатній. Якщо дельта перша дельта друга додатня, значить коефіцієнт додатній. Якщо дельта друга додатня, дельта третя від'ємна, значить коефіцієнт змінився. Да? Наприклад, дельта перша від'ємне, дельта друге від'ємне, значить коефіцієнт додатній. Отже, таким чином, що ми маємо? Значить, теорема 114 дозволяє при вказаних в ній обмеженнях, а саме які обмеження? Що оці визначники, головні кутові мінори, вони мають бути майже всі, крім останнього, вони мають бути відмінні від нуля. Отже, має місце теорема 117. Значить, якщо всі кутові мінори дельта К матриці АФ дійсної квадратичної функції А відмінні від нуля, то від'ємний індекс інерції Q функції А дорівнює числу змін знака в послідовності одиниця, дельта 1. Ну, одиниця – це ваше дельта нульове. Да? Дельта 1, дельта 2 і так далі. Дельта N. Ну і має місце наслідок критерій Сильвестра, значить, який говорить про те, що дійсна квадратична функція А є додатньо визначеною тоді і лише тоді, коли всі кутові мінори дельта К будуть додатні. Значить, як це можна пояснити? Це зрозуміти. Це можна зрозуміти так, як я вам показував ось тут, що нормальний вигляд додатньо визначеної квадратичної функції, у вас тут завжди коефіцієнти мають бути рівні одиниці. Тобто не має бути, дивіться, у вас за теоремою 117, у вас не має бути ніяких змін знаків. У вас не має бути ніяких змін знаків. Отже, має місце критерій Сильвестра, тобто дійсна квадратична функція є додатньо визначеною тоді, лише тоді, коли всі кутові мінори матриці білінійної функції є додатніми. Так, добре. Ось ми сьогодні поговорили про дійсні квадратичні форми. У кого які є питання з цього приводу? Задавайте. Якщо є питання, задавайте. Якщо нема питань, я тоді розпочну евклідові простори, поки є ще час, хвилин у нас 10. Давайте, я слухаю питання. Ні у кого питань немає? Алло, алло. Наче немає. Немає, так? Да? Немає. Добре, тоді, давайте так, я ще зараз, поки, скажімо так, пригадав трошки організаційно, ще поговорю, а потім розпочнемо евклідові простори. А там же, коли закінчиться, то ми на цьому вже і закінчимо. Значить, перше, я поставив сьогоднішню конференцію на відеозапис, точніше на запис. Що з цього вийде, я не знаю. Але е,
Що з цього вийде, я не знаю, але якщо щось добре вийде, я постараюся цей запис викласти на сайті. Тобто, якщо, то можете казати вашим товаришам, щоб вони заходили, дивилися. Ну, отже, щось будемо намагатися робити, якось це все розміщувати. Так, це перше. Друге, значить, ще раз, на жаль, в зв'язку з технічними можливостями я можу лише, ну, от наша лекція перетворюється лише на коментар якихось оцих записів, які є в електронному конспекті. На жаль, більшості без доведень, це просто буде лише коментарі того, про що у нас з вами лекція, так? Тобто, якщо, знову ж таки, у вас залишаються якісь питання, не соромтесь, в Телеграмі задавайте, буду на них відповідати. Якщо якісь питання, задавайте, буду відповідати. По доведенням. Да. Там в чаті задали питання, чи можете ви залити відео з лекцією на YouTube-канал, ваш плейліст? Це я буду тоді питати у Сергія. Ну, ви маєте на увазі оцю лекцію, да, що зараз? Так. Я буду питати у Сергія Володимировича, якщо, ну, скажімо так, я йому надішлю, якщо він зможе це зробити, ну, значить, буде тоді. Да, мабуть, це найкращий варіант. Ви праві, що це, мабуть, найкраще. Буду дзвонити Сергію Володимировичу, хай він, можливо, щось нам допоможе в цьому. От, якщо, ну, звісно, все добре записалося. А тут ще задають питання про доведення. Чи ви їх будете скидувати якось в Телеграм, чи просто такі коментарі залишаться? Ні, такі коментарі залишаться, бо, на жаль, я і так не встигаю. От ще один момент, значить, я, ну, мабуть, на цьому вже все. Давайте так, вже сьогодні я в Клідові простори розпочинати точно не буду, значить, просто організаційно поговоримо. Я вже дивлюся, я так не встигаю. Я заборгував вам практично заняття номер 6, ви його вже всі мали опрацювати на цьому тижні, що закінчився. На сьогоднішній момент я маю вам викласти вже практично заняття номер 7, а в мене його ще кінь не валявся, бо я ще 6 практичне не завершив, от буду сьогодні-завтра завершувати, вам викладати 6 практичне. Тому, на жаль, конспекті щось розширювати чи якось, це у мене можливості нема. Ну, насправді, так як той формат, що у нас є, формат заліку і так далі, він передбачає просто, що ви розумієте, просто от ті факти, які у вас є. Ну, хоча б на рівні розуміння. Наскільки мені відомо і зрозуміло, швидше за все треба готуватися до якогось дистанційного прийняття заліку, але, ну, от, відповідно до цього, у нас буде лише, ну, якщо щось буде, то все, ну, мабуть, відносно на рівні практики. Так. Ще одне питання задають. А чи можна об'єднати 4 конференції якось в 2 дні? Наприклад, ну, можна провести 2 конференції в один день. Ну, чи можна так їх об'єднати? Так, я ж складав розклад по тому, що ви надали. Хто розклад свій не надав, я не винен. Там кому як удобно, я як поняла. Ну, от дивіться, я навіть зараз, де воно цей листочок, куди він подівся. От дивіться, якщо мене видно, ось я собі навіть склав, от хто присилав, от бачите, я не знаю, воно наоборот видно чи нормально видно? Ну, ми розуміємо. Да, от всі, хто це мені надіслав, я от розписав, от бачите, групи, які нічого не надіслали. Я розписав ваш час зайнятості і поставив свої ці. Принаймні, якщо все добре вдасться з цим, з відеозаписом, тоді
Все буде добре, будемо викладати оце записи, тоді, ну, скільки вас на лекції відбуде, прийде, то буде. І тоді будемо викладати. Сьогодні я спробую з цим розібратися, Сергію Володимировичу подзвонити і так далі. Тобто, по суті, ніхто нічого тоді не пропустить. А такий розклад залишиться і надалі, так? Наша єдина поправка, скажімо так, те, про що там були з групи FF, тобто вони надіслали раніше, потім у них там трошки змінилося, по понеділках, да, мабуть, буде на 9.40. Тому що вони на 9.40 і у них на 10.25 пара за розкладом пара за розкладом, і тому вже, ну, я їх маю відпускати. Тобто, оскільки вони хочуть, ну, їм треба на ту пару, значить, я просто от по понеділках на 9.40 я виправлю. А все решта поки залишається так. Ну, знову ж таки, так як і живі лекції, не всі ходили на живі лекції, хтось відео, ну, от старости, ті, які надіслали, значить, ну, буде. Хорошо. Так, ще які питання у вас? Тут залишилось 3 хвилини. Якщо... Так, дівчатки, мальчики, є питання? Ні, немає, в принципі. Немає, немає. Немає. Добре, тоді дякую за увагу. Значить, сьогодні постараюсь розібратися з усім цим, з Сергієм Володимировичем, записом, викладанням на сторінці, ну і, дасть Бог, все буде добре. Значить, завтра лекція, завтра буде лекція, тому що треба поговорити про евклідові простори на 12 годин. Завтра лекція буде на 12 годин. Так, як і там за оголошенням. Запрошення скину пізніше. Ну, тобто сьогодні скину трошки пізніше, може ближче до вечора. Добре тоді, все. Якщо питань нема, то тоді усім до побачення. До побачення. Всім вам дякую за лекцію. Дякуємо за лекцію. До побачення. Чого? До побачення. Блин, классно. Я только починил интернет, у меня выключили свет, у меня выключился Wi-Fi. Я только-только все сделал, типа, и бац, до свидания, спасибо за лекцию. Класс! Соболезную. Черт. Все будет добро, все, давайте, тримайтесь. До побачення. До побачення.